Кількість автобусів збільшать. З 1 вересня громадський транспорт Львова запрацює у активному режимі. У мерії планують випустити на міські маршрути ще приблизно 100 одиниць транспорту. Зараз щоденно виходить орієнтовно 536 одиниць громадського транспорту, і ми плануємо збільшити до 100 одиниць. Це буде орієнтовно 634 одиниці громадського транспорту. Ми плануємо випускати з 1.09. Це є і трамваї, тролейбуси, і автобуси. Нагадаю, відповідно до ухвали сесії Львівської міськради, школярі мають право на безкоштовний проїзд у громадському транспорті, а студенти оплачують 50% вартості путівки в трамваї та тролейбусі.